13-річна Вероніка разом із мамою та молодшим братом два дні діставалася з Енергодара до Запоріжжя. Каже, за перевезення її родина заплатила 9 тисяч гривень приватному перевізнику. Ми стояли колонами по 10 чоловік. Каждая десятка в день могли проехать примерно 60-70, редко, но 80-90. Но сейчас в Энергодаре нету ни сети, ни связи, интернета нету. Один провайдер подключился уже к рашинской сети, они работают на русских. Могут шантажировать людей. Они, когда в город заезжают, могут на блокпостах позабирать продукты. Потому что, ой, сильно много. Случались такие моменты, когда пропадали дети. Сейчас в городе пропало около 8 детей. Запоріжжя – єдиний населений пункт, куди можуть наразі евакуюватися херсонці. Розповідають переселенці з Каховки Надія та Олександр. Дорога була важкою. За перевезення заплатили по 4,5 тисячі гривень з кожної особи. Ми ночували там перед Васильівкою. Ні условий, нічого, просто гори мусора. Людям нікуди даже просто в туалет сходити. Потім було тяжело через блокпости очень проїжджати. Очень мужчин тероризували, скажімо так. Всі, ну, пости, вопроси задавали і виводили їх. У нас как-то у женщин более-менее. Вони говорили, що ви їдете туди. Значит, вы выбрали ту территорию, ну, скажем так, ту сторону. У нас был знакомый на митинге, когда еще только вначале выходили, его забирали, где-то, наверное, с неделю держали. Но он сказал, что... Смотря по смотря... на какую смену. Да. Могут попинать и, хорошо. И били, и пытали. Ну, свои. Такое. Да, скажем так, свои же. Которые те, которые перешли на сторону. З Херсонщини хочуть виїхати автобусами близько 20 тисяч жителів, каже заступник міського голови Херсона Роман Головня. У Васильівці біля блокпоста стоять понад 600 машин. І ця кількість, за словами Головні, збільшується. Багато точкових ударів по місць скопичення живої сили, складах окупантів, і в зв'язку з тим, що вони несуть такі втрати і результативніше наших збройних сил, підштовхує їх до певного хаосу, паніки. От, і вони це переносять на мирне населення, от, посилюються фільтраційні дії по всьому місту. Фактично переходить це все до такого і мародерства, і вдирання до приватного житла, там, гаражів. Все фактично розносять, будь-яку підозрілу людину одразу може навіть перейти до побиття або забирають. У Запоріжжі планують створити окремий хаб для переселенців з Херсонщини. Там люди отримуватимуть продукти харчування, інформацію щодо безплатного проживання та логістики, зазначив Роман Головня.